З початку року в області зафіксували близько 400 аварій за участю водіїв молодших 21 року. Майже така ж кількість автопригод сталася з вини тих, кому за 60. Державтоінспекція оголосила конкурс на спеціальний знак «За кермом літній водій». Мета – спонукати більш уважне ставлення до таких шоферів. На конкурс подали вже понад 25 макетів. З остаточним варіантом визначаться на початку вересня. Микола Якович за кермом вже 37 років. Останнім часом він опікується проблемами літніх водіїв. Чоловік першим звернувся у ДАІ, аби запровадити новий знак, та навіть розробив власний варіант. Як водій з досвідом, він оцінює пропозиції, що вже надійшли. Везде інваліди. Тут согнувшись з паличкою, этот в одну сторону смотрит, этот в другую. А этот знак, он, ну, не вписывается, он ніяк. Правила дорожнього рухання не вписується. Свій знак я виносив довго. Це розрішительний. Він спокійний і ні к чому нікого не зобов'язує, що ти от смотриш, тільки предупреждає. Обрати на мене увагу. Сьогодні на автівках уже розміщують позначки «Жінка за кермом» або «Дитина в машині». Вони не передбачені правилами дорожнього руху, але за їх нанесення не штрафують. Тому знак «За кермом літній воді» сміливо можна буде вішати на скло. Якщо це буде способствувати безпеці дорожнього рухання, то я думаю, що від цього виграють тільки всі. Данія, Іспанія та Нідерланди позначки не вводили, але медичний контроль за літніми водіями значно посилили. Знак поки запровадили лише в Японії. Наші водії поки визначаються. Все-таки стаж – це велике діло. А вішати сюди знак – це позорить мене, що їде старичок, треба його боятися. Это глупо. Это бы я поставил. Осторожно и потихонечку. Конечно же, дискриминация по возрастному принципу. Я, например, планирую водить после 60. Вона каже введенню знака. Нет. Люди пожилого возраста менее адаптивны к дороге, менее внимательны, теряют бдительность на дороге. Это часто так происходит. Не знаю. Зараз не можу відповісти, давайте доживемо до 60, а там посмотримо. Першим дніпропетровцем, хто спробував проїхати зі спеціальною позначкою, став водій 34-го телеканалу. Впечатлення необычне. Юрій Кірєєв, Вікторія Машкіна, «Деталі».